5 травня єпископ-помічник Львівської архідіецезії. 5 мая біскуп-помоцніч Львовській архідіецезії Едвард Кава приводнічив урочистим мші святий в парафії народження Яна Хрестителя в Мостиськах, підчас якої отримав свячення діаконату Ян Хано, клерик 5-го рочника семінаріум нашої архідіецезії. Концелебрували пробож парафії ксьонц Владислав Дерунов, директор відділу душпастерства огульного ксьонц Славомір Зілінський, ректор семінаріум ксьонц Правот Петр Бжеський, префект ксьонц Петр Дохтич ораз ойцові духовні, ксьінжа околічних парафій ораз попередній велолетній пробож парафії в Мостиськах, ксьонц Юзеф Легович, який уділив Янові Хано сакраменту кшту святого і на всякі способи вспірав родини Хано. Że uznanego zagodnego święce. Z pomocą Pana Boga i naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa wybieramy tego naszego brata do stanu diakonatu. Bogu nie będą dzięki. Czy swojemu ordynariuszowi przyrzekasz cześć i posłuszeństwo? Przyrzekam. Niech Bóg, który rozpoczął w Tobie dobre dzieło, sam dokona. Новоосвячений діакон Ян походить з великої родини. Нововисвячений діакон Ян походить з великої родини, яка виховала для костьова 12 дітей. Старший брат Яна є пресбітером нашої дієцезії, а сестра служить в згромадзенню сестер Гоноратик. О півдні 6 травня до санктуарію Матері Божої. О полудню 6 мая до санктуарію Матки Божої П'ястунки людських надій в місті Стрий Львовського воєводства приїхали вірні, духовенство і гості заграничні, щоб учасничати в радості свячень діаконату клерика 5-го року Львовського вищого семінаріум духовного Анджея Фічука. Вже свято справовував біскуп-помоцніч Львовської архідіецезії Едвард Кава, який виголосив казання і уділив свячень діаконських семінаристові Львовської архідіецезії Анджеєві Фічукові. Андрія Фічука. Чи хочеш бути посвященим на службу Костьолові через вложення моїх рук і дар Духа Святого? Хцем. Чи прижекаш своєму ординаріушові честь і послушенство? Прижекам. Ніх добрий Бог, який розпочав тобі то діло, сам го допевні. Концелебрували літургії теж ректор семінаріум ксьонц Правот Петр Бжеський, попередній пробож парафії в Стрию ксьонц Правот Ян Нікель, ксьонц Правот Юзеф Легович, директор діалу душпастерства огульного ксьонц Славомір Зілінський ораз ойцові духовні і ксьінжа околічних парафій. Восьмого травня у спомин святого Станіслава. Ви в спомненні святого Станіслава, біскупа і меншеніка, біскуп помоцніча Едвард Кава приводнічив мші святий з оказії відпусту в парафії в Щерцу. До місцевості Щежець прибули ксінжа з деканату Грудек, гості з семінаріумі і ойцові з церкви грецько-католіцької в Щерцу, як теж пробож православної спільноти Української автокефальної православної церкви ораз сестри серцанки з Рудек і Львова. Пробож парафії ксьонц Олександр Бішко оголосив, вже по відпустці в парафії розпочина реновація огульної святині парафіальної. Остання реновація мала місце в 1920 році і попросив біскупа Едварда поблагословити то велике предсівзінці. З'їзд семінажистів з цілої України, який тривав кілька днів, розпочався 14 мая з презентації семінажистів під час спільної колації в Бжуховіцях. В суботу клерици відвідали святиня Львова. Важним моментом було спотканні в палацу арцибіскупів Львовських з митрополітом Мічеславом Мокшицьким, яке скінчилося спільним обідом. На закінчення вичечки була відправлена мша свята під приводництвом Львовського митрополіта. В неділю семінажистів відвідав біскуп-помоцніч Львовський Едвард Кава, який приводничив мші святий і примовив в наступних словах. Свіжими бądźте Богом, поневаж єстеще серцем дієцезії. Святими бądźте Богом, поневаж єстеще серцем дієцезії. На закінчення споткання відбувся меч п'юкарський за кубок митрополіти, який тим разом достався дружині семінажистів семінаріум Redemptoris Mater з Києва. Друге місце зайняв семінаріум Redemptoris Mater з Вінниці, а семінажисти з Ворзелю зайняли третє місце. В найближчому році споткання семінажистів відбудеться в Ворзелю. Повинні ще бути віддані Пану нашому Ісусові Христусові і Його Костьолові, праці душпастерській в єдності з вашим біскупом і пробощами. Ведлук того, бенде сонді у вас Бук і ваше суміння. Тільки така вірність да вам покой суміння і почуття щастя. Даз вам спокій суміння та відчуття щастя.
19 мая подчас мши святой в Львовской базилице митрополитальной арцибіскоп Львовский Мячеслав Мокшицкий висвятив на пресбитеров римско-католического костела в Украине диаконов Анатолия Русина и Войчеха Боришковского, которые прошли формации в Львовском высшем семинарии духовным костела римско-католического. Будьте священниками завжди и всюди, так? Чи капланами завше і всюди, як святий Зигмунд Щенсний Пєлінський, вінзінь сумління і вигнані царській Росії. Отвірайте дві Христусові, як святий Іоанн Павел II, і бачте горливими наслідовцями святого Юзефа Більшевського. Чи на хвалу Бога для освячення християнського духу хочеш побожні і з віру справувати містерія Христуса, а зважча евхаристичну офіару і сакрамент покути, згодні з традицією Костьова? На урочистість прибули єпископи-помічники Леон. Урочистість прибули біскуп Леон Малий, біскуп Едвард Кава, біскуп емерит Мар'ян Бучек, вікаріш генеральної Львовської архієцезії ксьонс інфулат Юзеф Павлічек, ректор Львовського вищого семінаріум духовного ксьонс Прават Пьотр Бжески, виховавці семінаріум, ксінжа і законіце з ружних парафій Львовської архідієцезії. На урочистості були обецні кревні неопресбітеру і представителі їх парафії родинних. Боже, jakaż to niewypowiedziana dobroć Twoja, że tak sam dla nas wszystko czynisz. Żądasz jeno od nas dobrej woli, aby dusza, jak ten miękki wosk, nie stawiała Ci oporu. Czyniła Twoją zawsze jestem, Panie, od Ciebie życie wziąłem. Powiedz mi proszę, o mój Boże, co chcesz, abym uczynił. Widzisz tu, Panie, serce moje i życie od zarania. Wzięłam, powiedz mi proszę, o mój Boże, co chcesz, abym czyniła Twoim. Na zawsze jestem, Panie, od Ciebie życie wziąłem. Powiedz mi proszę, o mój Boże, co chcesz, abym uczynił. Jeśli dasz mi wytchnienie, Panie, to przyjmę. Jeśli Ty ześlesz mi cierpienie, to zniosę wszystkie udręki. Twoją na zawsze jestem, Panie, od Ciebie życie wzięłam. Powiedz mi proszę, o mój Boże, co chcesz, abym czyniła. Twoim na zawsze jestem, Panie, od Ciebie życie wziąłem. Powiedz mi proszę, o mój Boże, co chcesz, abym uczynił. Zorze daj lub daj mi noc czarną, by wszystko zasłoniła. Tylko mi powiedz wtedy, Boże, co chcesz, abym uczynił. Twoją na zawsze jestem, Panie, od Ciebie życie wzięłam. Powiedz mi proszę, o mój Boże, co chcesz, abym czyniła. Twoim na zawsze jestem, Panie, od Ciebie życie wziąłem. Powiedz
chcesz, abym czyniła. Nie twórz się, nie twórz, wśród życia duch, duch wszystko mija, dlatego.